31 грудня 2022 року близько 14:00 під час масованої атаки території України російські війська обстрілювали Миколаїв із ЗРК С-300, повідомляє начальник Миколаївської поліції Сергій Шейхет. За попередніми даними, поранення отримало 7 людей, пошкоджено понад 20 житлових будинків, зруйновано 3, також виникла пожежа у гаражному кооперативі. Это мой родственник, я звоню, трубку не берет. Позвонили знакомые, что сюда прилетело. Ну, приехал, и вот вы же сами все видите. Выбитые окна машины, все, камень, все побито. Стекла надо заклеить хотя бы. Після вибуху приїхали на гаражі, застали пожарні машини, тушили тут все. Воронка велика напротив гаражей, пострадав транспорт, машини пострадали. Імущество пострадало. Це дочки гараж. Ми прибігли, тут машина стояла. То ми машину витягли. Внаслідок ворожого обстрілу було зруйновані 3 ряди гаражів. Сталася пожежа, залучалась до гасіння пожежі близько 50 рятувальників і відділення аварійно-рятувальних робіт. Зараз пожежу на даний момент ліквідовано.